до подарунку наша наречена запрошує маму молодого. Веселіше, мамусе, веселіше! І наша наречена запрошує до подарунку татуся нашого нареченого. Веселіше, веселіше! І наступним наша наречена запрошує до подарунку бабусю молодого. Наступним наша наречена запрошує брата молодого Миколу. Запрошує наступним брат Іванко. І наша наречена запрошує іще одного брата Дмитра. Іван, приготуйтеся. Наша наречена запрошує брата нареченого Любчика. Файно, обрізки Любчику. І наступним наша наречена запрошує хресного тата, або в нас кажуть нанашка нашого молодого. Нана Василя. І наша наречена запрошує на нашку Іринку, нашої нареченої. Наступним наша наречена запрошує на нашка Івана, нашої нареченої. Молодці, молодці! І наступним наша наречена запрошує іще на нашку Богдан, нашої нареченої. І наша молода запрошує свою похресницю Танечку до подарунку. І наступним наша наречена запрошує похресницю Мар'янку, нашої нареченої. Запрошує наша наречена до подарунку похресних Юра, нашої нареченої. І наступним наша наречені запрошує до подарунку похресниця Василинка нашого нареченого. Наступним наш наречений запрошує до подарунку похресник Юра. За те, що вона щастувала сьогодні. Пан Староста Василь запрошує вас.
съседи. Баца на славицки имени наши гости, також ми дякуємо вам за те, що ви частували гостей нашої величини. Газденька, яка поруч з нами, сказала, щоб наші кухарочки, які допомагали там вдома у Бистриці, приготували зараз, буде наша наречена обдаровувати подаруночками. І так, перша йде кума Оксана, і це не все, і ще й кухарочка. Отож, наречена запрошує до подарунку облицькій кумі Оксанці та кухариці. Наша наречена запрошує кухарочку Олянку Клюшта. І наречена запрошує кухарочку Олянку Осташчук. І наступним наша наречена запрошує старшу дружечку нашої молодої. І наступним запрошуємо подружка нашої наречені Вікторія. Наречена запрошує Тетяна Івано-Франківська. Наречена запрошує Спентераль Іваночку до подарунку. Спентераль Іваночка. Наступним наречена запрошує Андріаночку. Наступним наша наречена запрошує з Бистриці Олексіївна. І наша наречена наступним запрошує кума Гануся. Кума Гануся, запрошує вас до подарунку тета Наталка зі Львова. Але наша наречена іще запрошує до подарунку бабусю Наталку. І наша наречена ще запрошує до подарунку іще одну бабусю нашої нареченої, бабуся Настуня. Ходіть до нас, бабусю! Бабуся Настуня дуже весело! На жаль, в нас штамп прибитий. Подарунки закінчилися. Молодець. А ми продовжуємо. Дорога моя дитино, сьогодні з життя ти йдеш із рідного дому. Чекає тебе нелегка і тяжка, негладка життєва дорога. Клонись ти своїм батькам. Не буде таких біг більш у тебе. Бажаю зустрічати лиш добрих людей і чистого, ясного неба. Шануйте одне другого, прощайте одне одному, бо Бог там прощає, і ви мусите прощати. Таке життя наше, що нам вам треба прощати. Хай вас Бог береже, і матінка Божа ласку вам посилає. Я хочу вам щастя, здоров'я, всього, що на краще побажати. Аби ви жили щасливо, здорові, здоров'я, аби вам всі люди відвідували. І що ви кажете? Добре? Дорогі молодята,
У вас прекрасний сьогоднішній день. Хочу вас поздоровити. Бажаю вам щастя, здоров'я, діточок, як зірочок. Дідові і бабі хоч по дві дитини, як мінімум. Коротше, всього-всього найкращого, що я можу вам побажати.